А от на засіданні комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму йшлося про розподіл субвенцій з державного бюджету на часткове фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На ці потреби область отримала 2 мільйона 944 тисячі гривень. Причина в тому, що фонд соціального страхування з цього року не надає підтримки профспілковим спортивним товариствам. І оце як компенсацію часткову того, що дотації ті, яка надавалася із фонду, будуть оці кошти з державного бюджету. Розпорядником коштів визначено управління з питань фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації. Гроші розподілять між закладами вже на найближчій сесії облради. Кошти потребують всі. Це зрозуміло, так? Але ефективне їх використання, на наш погляд, піде в саме в масовий спорт. Не спорт в великих досягнень, так, з грамоти, кубки, це дуже хорошо, це може і піар, так? Але на наш погляд, ефективність – це в масовому спорті, і дай Бог, щоб в нас це сьогодні вдалося. Головне, щоб було фінансування, зазначали на засіданні профільної комісії, адже більшість проблем у галузі спорту пов'язані саме із нестачею коштів.